Двоє гірників загинули на Донеччині під обвалами породи. Аварія на шахті Покровська у селищі Удачне сталася напередодні ввечері. Тіла загиблих вже підняли на поверхню. Причину обвалу встановлюють. У селі Потелич на Львівщині руйнується дерев'яний храм зіслання Святого Духа, який цьогоріч несли до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Ця церква була збудована ще у 16 столітті за кошти місцевих гончарів. За переказами, свого часу сюди на богослужіння завітав сам Богдан Хмельницький. Бачимо, яка сирість, попадає через гонт дощ і інше, мокрота. Пліснєві й діряві стіни, замасковані картоном. У такому вигляді храм зустрічає парафіян уже 5-й рік. У найгіршому стані дах, розповідає настоятель Роман Семенюк. Влітку церкву заливають дощі, а взимку, щоб провести богослужіння, доводиться викидати з храму сніг. Доводиться мені прибирати храм, замітати тут, збирати сніг не тільки там віничком підмести, а тут брати... Звичайно, можна сказати, шуфлю, і так вивертаємось. У жалюгідному стані електромережа святині. Дроти і розетки б'ють струмом. Пожежна сигналізація не працює. Селяни кажуть, і раді були б хоч якось допомогти, але будь-яке втручання заборонено законом. Та найприкріше, кажуть люди, що в такому стані храм бачить щораз більше туристів. Приїжджає дуже багато туристів до нас. За границю приїжджають з Польщі. А так з Львова приїжджають студенти і всі цікавляться тою історичною пам'яткою. Обласні чиновники говорять, на першочергові роботи виділили більше 200 тисяч гривень. Ремонт пам'ятки обіцяють розпочати вже за тиждень. Розпочнемо з облаштування гонти у піддаші цієї церкви. Там вже є пожежна сигналізація, але потрібно ще навести лад з електромережею. Загалом повне відновлення храму коштуватиме 6 мільйонів гривень. Скільки часу займе реставрація, невідомо. Втім, чиновники запевняють, цієї зими сніг церкву спадщину ЮНЕСКО вже не засипатиме. Майже 2000 чотирилапих стали заручниками ситуації. Спека у вольєрах, відсутність води, а іноді й харчів. У притулку на Київщині не вистачає волонтерів, які б годували тварин і піклувались про них. Йдіть сюди, моя хороша, йдіть. Давайте, давайте. Будемо говорити так, чоловічий фактор доводить до того, що животне буває, навіть загрізає друг друга. Понимаете, в чому діло? Вискакують, як ви бачили, з вольєра. Такого ще не було, каже директор. Тварин багато, а дивитись за ними просто нікому. Волонтери, які обіцяли доглядати чотирилапих, коли привозили їх у притулок, про свої обов'язки забули. Ми в повному тупіці. Люди везуть животних. В гаряча лінія горадміністрації постійно дає наші координати, наш телефон. Вот, постійно сюди свозяться животні. Це просто невиносимо. Люди вже узнають із інтернету, як угодно, як сюди добратися, підбрасують животних. Навіть якщо я відказую, то вони все одно якимось образом намагаються сюди їх притащити. Люди не розуміють, що у нас вже є животні, які теж заслуживають того, щоб жити. До цього всього додалися ще й побутові проблеми. Вольєри розвалюються, пічка, на якій готують хвостатим кашу, теж не витримує. На чесному слові все стоїть. Вот, тоже стоило немало денег ее соорудить, потому что здесь сделали специальные чугунные эти все перемычки, и все специально для нас. Но тем не менее, даже оно не выдерживает, потому что 40-литровые, 50-литровые кастрюли ставятся постоянно. Закінчуються і дрова, лишилось кілька колод, які жінки не в змозі порубати. Чоловіки у такій волонтерській справі рідкість. І на порозі ще одна біда. Незабаром спливає термін оренди приміщення, тож прихисток має переїхати на нове місце, не пізніше листопада. Щоправда, тут за 5 років встигли облаштувати вольєри лише на 300 собак і 200 котів. Та й ті вже заселені. Спорудити більше немає не лише за що, а й кому. Тому працівники притулку «Сиріус» просять всіх небайдужих долучитись до їхньої справи. Кажуть, будуть раді будь-якій допомозі. Російське місто Хабаровськ іде під воду. Рівень води в річці Амур перевищив історичний максимум, що становить 7 метрів. І далі зростає. Підтоплені 650 будинків, евакуйовано понад 700 мешканців. Місцева влада не виключає, якщо рівень води збільшиться ще на метр, доведеться провести масову евакуацію. Щоб стримати натиск стихії, військові почали будувати дамби. Наразі в регіоні вже звели 17 кілометрів укріплень. Тим часом МНС перекидає до Хабаровська додаткові загони рятувальників.
Під Іркутськом другий день поспіль гасять цистерну з нафтою. Резервуар з пальним загорівся у середу ввечері. Спочатку пожежу локалізували, проте згодом цистерна розвалилася під дією високої температури, і вогонь розгорівся знову. Пожежі надали четвертий рівень складності з 5 можливих. На місце стягли додаткові сили, там працюють 134 пожежники, задіяно 48 одиниць техніки. Щоб приборкати стихію, МНС готує пінну атаку, адже з'явилася загроза, що полум'я перекинеться на сусідні резервуари з нафтою. Хосні Мубарак змінить тюремний одяг на піжаму. Каїрський суд вирішив перевести екс-лідера Єгипту з тюрми під домашній арешт. Адвокати довели, наразі немає жодних підстав утримувати хворого політика у в'язниці. Адже напередодні з Мубарака зняли останній пункт обвинувачень в корупції. І хоча раніше екс-президента засудили до довічного ув'язнення за причетність до вбивства демонстрантів 2011-го, його адвокати домоглися перегляду справи. Доки суд не оголосить остаточного вироку, Мубарак перебуватиме під домашнім арештом. Місцем утримання, найімовірніше, стане військовий шпиталь Маді. Народжувати без шкоди для навчання. У Південній Африці діє шкода для вагітних дівчаток-тинейджерів. У закладі, який повністю фінансує держава, предмети традиційні. Різниця лише в постійному нагляді лікарів за майбутніми матусями. У Південній Африці дівчатка віком від 13 до 20 років часто потерпають від сексуального насильства. Цим дітям важко призвичаєтися до дорослого життя, кажуть викладачі школи для вагітних. Тож таких закладів, на їхню думку, має бути більше. Адже за минулий рік в Україні завагітніли 94 тисячі школярок. Коли я довідалась, що вагітна, почувалася просто жахливо. Мені не хотілося ні з ким розмовляти, мені було погано фізично, хотілося лише їсти і спати. До того ж, у колишній школі мене дуже сварили вчителі за те, що я засинала на уроках. Жодних оцінок п'ятикласникам у першому півріччі. Такі рекомендації учителям дає Міністерство освіти. У такий спосіб освітяни хочуть полегшити школярам адаптацію до нових предметів. Нагадаємо, цього року п'ятикласники вже вивчатимуть другу іноземну мову та інформатику. Найближчим часом напередодні першого дзвоника із керівниками п'ятих класів проведуть роз'яснювальні бесіди. На Кіровоградщині дітей у літніх таборах розважають правоохоронці. Зокрема, кінологи разом зі своїми чотирилапими підопічними показали хлопчикам і дівчаткам майстерність дресури. А бійці «Беркута» роззброїли уявного злочинця та продемонстрували прийоми самозахисту. Також дітям показали спецзасобами, якими у роботі користуються правоохоронці. Собаки дуже красиві, і було цікаво подивитися на те, як собаки і люди можуть дружити. Справжні тропіки у Черкасах. Рослини, тварини, навіть повітря в цій оранжереї – все максимально наближено до умов південноазійських країн. Семирічний Данило про тропіки ще не чув, але вже побачив. Мені сподобалось, от там мангусти, маленькі такі гарні, і мавпочки, прям от там ти стоїш, вже бачиш мавпочок. Хамелеони, варани, метелики і папуги. Всього тут 30 видів тварин. Майже всі вони пересуваються територією оранжереї вільно. Перед екскурсією міні-парком відвідувачам радять дивитися під ноги, щоб не наступити на когось із мешканців. Вперше такий проект реалізуємо, коли люди безпосередньо, ну якби це зоопарк занурення, люди безпосередньо заходять і можуть контактувати з тваринами. Ну це не значить, що вони можуть їх брати на руки, тому що це для тварин великий стрес. Для того, щоб відвідувачі справді відчули себе у тропіках, парк стилізували фрагментами буддійського храму. Ці скульптури і містки вирізьбили учасники черкаського фестивалю «Живий камінь». Зразки фігур скульптори взяли з реальних решток стародавнього храму в центральній Камбоджі. Тут будуть великі ляди, вони колись виростуть. Саме взяли напрямок цього, щоб люди прийшли і подивилися на ці тропіки. Саме цими скульптурами. Оранжерея працюватиме постійно. До наступного року її організатори планують поповнити експозицію приматами і різними видами тропічних рослин. Квітковий годинник-гігант. Просто у центрі столиці висаджують барвистий хронометр. 300 квадратних метрів клумби до Дня Незалежності розквітнуть яскравими бегоніями. Над оздобленням циферблата працював дизайнер. За творчим задумом, кольорова композиція символізує нестримну дитячу творчість та наукові відкриття. За 5 років свого існування цьогорічний, майже 20-метровий годинник став рекордним за своїми розмірами і оформленням. З 8 годин ранку починаємо працювати. Зранку робота йде краще, тому що прохолодніше, люди не такі втомлені. А зараз вже люди трошечки втомлені, але ж працюємо, стараємося, спішимо, щоб до Дня Незалежності закінчити дану клумбу.